Аварійну підземку на Шерстянку збираються таки відремонтувати. На це запланували понад 2,5 мільйони гривень. Втім, що саме ляже в основу таких коштів, поки що головний комунальник міста не пояснює. Чернігівці ж найбільше нарікають на стан сходів та відсутність навісу. Коли буде в мене проєкт, тоді я вам точно зможу сказати, що він себе буде включати. Я, наскільки знаю, там єдине, найголовніше питання – це зробити, вирішити питання доступності. Тобто кожний підземний перехід є дуже великою проблемою для людей з обмеженими можливостями про пересування. Ми опрацювали питання підйомника автоматичного. Ми в Києві побували на дуже багатьох зроблених, і там лично Кличко на ньому їздив і запускав в минулому році, якщо не помиляюся, або позаминулому, але не один не працює. Нині комунальники працюють над розробкою проєктно-кошторисної документації. Її обіцяють завершити вже до кінця цього місяця, а потім презентують цей проєкт громадськості.